школу їх, як оберіг. І школа, і учні затихли в чеканні, бо настає та хвилююча мить. Наші учні, найстарші на дзвонник останній, вийдуть ще раз, щоб школу свою залишити. Непрохана сльозинка у зіницях, душі тривога й радість обнялись. Випускники сьогодні, як годиться, з гімназією попрощатися зійшлись. Тривог хвилини і хвилини слави, в доленосні поклику століть, юність незалежної держави перед майбутнім своїм стоїть. До слова запрошуються учні 11 класу 2018 року. Рідна школа, ти дала нам сили і любов до матінки землі. За все, чого нас в ній навчили, спасибі вам, учителі. Давайте пригадаємо разом, як перше тут ми всі стояли, розгублені, малі й кумедні, за квітів ледве виглядали. Нас вчителька взяла за руку і відвела у перший клас. Терпляче нас всього навчила, як швидко плине час. Ми для вас, дорогі вчителі, будемо завжди учнями в школі. Хоч підемо по цілій землі і власної шукатимемо долі. Пустували ми раз і не два, і голови у вас всіх боліли. Ми підемо, а в вашому житті все залишимося Каті і Колі, пустотливі, миткі і малі, як колись в початковій школі. Ми доземно вклоняємось вам за любов і горіння. Ми дорослими стали людьми, тож спасибі за ваше терпіння. Швидко посоніш і сліду не знайдеш. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми. Та в ширі надії та здійснені мрії чекай, дитинство не зникай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки в край, де нас нема. Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми. Знову вилітають у життя маленькі пташенята з нашого подвір'я. Ми кажемо, ніколи в забуття не кинуть школа, вчителі, повірте. Вас батьківщина у майбутнє закликає, під ноги прокладає тисячі доріг.
Любіть і ви свою державу, щоб процвітала Україна з року в рік. Право опустити державний прапор України надається випускникам 2018 року, відмінникам навчання, Бугаю Максиму, Літвінюку Дмитру, Пасічник Марині, Федорові Анастасії, Радченко Руслані, Яковенко Карині та Плужник Анастасії. Поклич востаннє на урок, звели над дитинством, з яким попрощались, веселий, сумний, ваш останній дзвінок. Ось срібний голос святого лунання, випускників останній кличе раз, бо днів поріги від серця єднає. Щасливо, друзі, всім, у добрий час! На цьому наше свято завершено. Хай буде теплим та привітним літо. До нових зустрічей! Шановні учні, запрошуємо вас привітати всіх вчителів, працівників та гостей гімназії зі святом останнього дзвоника. Thank you.
старим вчителям пошли. Мам, піди забери мої конфети. Я не знаю, чим сильно не видно, не буде.